Тисячі глубінників зі всієї України, навіть за кордони, зібрались цієї суботи на традиційну, вже 12-ту виставку «Ярмарок голубів у Новому Бузі». Так само традиційно стежив за цим яскравим дійством і Федір Бондар. Голуби десятків порід, безліч іншої живності – це явище, до якого новобужани давно звикли, але якому продовжують радіти і малі, і дорослі. Голуби різних пород, я насчитав десь около 60 пород, тільки голубей. Очень много красивых курей, уток. Ну, в общем, все сельское хозяйство, что связано с птицей, кролями и остальным, все здесь, в Новом Бузе. И цены, я вам скажу, не сильно велики. Ну, есть там трошки хлопцы загибают, но очереди нема. Я занимаюсь 7 лет. Меня 5 голубей. Потому что я их люблю, это мои дети. Хобби, увлечение. Я мотаюсь по всей Украине. Хорошо вашего знаю. Николая Вострика, председателя міста Новий Буг. Часто я з ним общаюсь. Приглашаю до нас 3 декабря буде у нас виставка в Кривому Розі. У вас дуже тут хорошо в Новому Бузі. Дуже хорошо приймають тут. Хороші люди. Спасибо вам за прийом теплий. В клубі «Політ», котрий і організовує це щорічне свято, завдяки ентузіастам і спонсорам, 24 учасники. Їх кількість приблизно стабільна, менше не стає, але й нові з'являються нечасто. В першу чергу, це люди, які без залишку віддаються своєму захопленню. Кар'єри, кар'єрами. Да. Білі масті, голуб, голубка. У них дуже своєобразна життя. Вони живуть в другому мірі, совершенно. Вони живуть не так, як голуби обикновені, а по-другому вони. Вони совершенно несуться по-другому, безгляд по-другому вирощують. Вони дуже дикі, вони дуже такі, можна сказати, необичні голуби. Голубами займаюся з самого дитинства, із 6 років. Держав голуби, ну, це все своє життя, скільки я скажу. Мені вже 70 років. Сподобалося мені воно, це, як це, до душі, до серця воно прикипіло. І це вже я ж кажу, що не можу я вже відділити, уявити життя без голубів. Приїжджайте к нам почаще, весною особливо. Буде красива виставка, ми постараємося зробити по 30 льотом голубей красивим, це саме, щоб тільки запутствувала погода для цього. А всім я вам желаю здоров'я, всім. І щоб дороги нам підділили до Нового Бога, тоді у нас буде дуже-дуже багато людей приїжджати. В цьому році було з 3 до 5 тисяч любителів. Виставка, навіть в таке трудне время, вона була дуже гарна, дуже велика, вона зайняла 2 парки. Було дуже багато продано птиці. Ми вважаємо, що це дуже удачна виставка. Ми вдячні всім тим, хто до нас приїжджають. І ми з кожним роком все будемо старатися більше. Ми на дане время ми не беремо ні місце В, ми не беремо нічого. Ми хочемо, щоб в нашому місті була сама краща ярмарка в Україні. Це наша задача, ми до цього йдемо і це зробимо. Як завжди, мабуть, найбільше задоволення від виставки отримують наші маленькі земляки. У час комп'ютерних ігор та віртуальних друзів можливість просто погладити пухнасту тваринку викликає у дітей щирі емоції. Везе качок, курей, фазанів. Сподобались? Все, да, дуже. Мозки свинок, голубів, і кроліки, і нутрі. Серед гостей і учасників виставки було чимало таких, хто приходили цілими родинами. Женя і Ваня з гумором відповідають на запитання, як вони допомагають батькам по господарству. Все лежить на дивані, а я допомагаю. Ларічка наша сушалка. Зерно даєте. Хоча, коли йдеться про голубівників, мусимо констатувати, це захоплення стає все менш популярним. Мало хто з дітей і молоді продовжує справу батьків-дідів. У мене дочка, онучка, вони не це, голубами не займаються, а вже й мене відговарюють, що хвати вже діду займатися, хвати бережи здоров'я своє, ну а я ж вам кажу, до серця прикипіло, це як називається, хвороба дитинства.
Влаштовуючи такі виставки, голубівники намагаються використати зручне географічне положення Нового Бугу, від якого відносно недалеко і до Миколаєва Одеси, і до Херсону Дніпропетровська. Хоча сьогоднішній стан вищезгаданих доріг не сприяє приїзду більшої кількості гостей. Через Новий Буг проходить сумнозвісна траса Н-11. І тим не менш, цьогорічна виставка вдалася. Єдине, з чим не пощастило, не було вітру, адже свої льотні якості, найбільш цінні, коли йдеться про миколаївську породу, голуб демонструє саме в повітрі, так би мовити, тримаючись крилами за вітер. Ми ніколи собі не вбирали задачу, щоб зробити там декоративну птицю. У нас на Обугі, у клубі, ну, переочередне завдання – це те, що ми ходимо, дивимося у своїх, допустимо, членів клубу політ голубів. Оцінюємо його, ми усилюємо птицю, ми робимо клуб, незважаючи на те, що клуб любителів льотної птиці, та птиця, яка летить. Федір Бондар, крапки над «і».